Ну, ми повертаємося до теми збірної. Ми багато про неї говоримо, ще будемо говорити. І ви знаєте, наступний наш герой, його неодноразово сватали у збірну України. Це Марлос. Він справді один з найкращих футболістів українського чемпіонату. І до нього поспілкуватися поїхав наш кореспондент Віталій Звєров. Вони підняли дуже багато тем, але спочатку вони згадали, де ж в якій непростій команді набирався практики ще юний бразилець. Володар золотого м'яча та чемпіон світу – Рівалдо. Найрезультативніший воротар в історії футболу, який забив більше 100 м'ячів – Рожеріо Сені. Дворазовий переможець Ліги чемпіонів – Каземіро. Основний півзахисник ПСЖ – Лукас Моура. Бразильський Сан-Паулу зразка 2009-2011 – це команда «Зірок». Команда, в якій зростав молодий Марлос. Для мене це був величезний досвід і привілей знаходитися на одному полі з такими зірками, як Рівалдо, Каземіро та Лукасом Моурою. Ті часи я згадую з радістю. Зараз вони грають у топ-клубах Європи, і саме в них я навчився багатьом речам. Усю свою кар'єру Марлос продовжує вчитися. На момент трансферу у «Металіст» взимку 2012-го йому було 24 роки. У кожного гравця з Латинської Америки є період для адаптації. Це нормально, адже у нас абсолютно все інше. Культура, мова, їжа, часові пояси, навіть футбол зовсім інший. Потрібен час, аби звикнути до всього нового, особливо коли ти молодий. Доросла людина може контролювати себе, молодому складніше. Мирон Маркевич і спортивний директор «Металіста» Євген Красніков мали величезне значення в процесі моєї адаптації. Саме вони допомогли мені розпочати мій футбольний шлях в Україні. Марлос довго боровся, аби стати основним гравцем. Спочатку в «Металісті» Маркевича, згодом в «Шахтарі» Луческу. Мірча Луческу відкрив у мені нові чесноти. Ми грали в Єврокубках, і я став краще розуміти європейський футбол. З Луческу ми багато бігали, тому заміни були необхідні, щоб гравці могли відпочивати. Зараз ми працюємо з Пауло Фонсекою, у нього інше бачення футболу. Я відкриваю нові можливості і таланти в собі. Знову вчуся новому. Для мене важлива довіра тренера. Пауло мені довіряє, мені це подобається. Я задоволений усім. Довіра Фонсеки дозволяє Марлосу впевнено почуватися на полі. Він зізнається, що готовий грати за будь-якої схеми і на будь-якій позиції. Нині Марлос – один із найсильніших гравців нашого чемпіонату і один з лідерів «Шахтаря». Рівень чемпіонату України знизився. Він погіршився у всьому. Я не можу цього приховувати і не сказати про це. У той же час зараз я переживаю дуже вдалий період. За останній час я значно додав і як футболіст, і як атлет. Саме професійне ставлення до свого організму є дуже важливим для Марлоса. Він має надзвичайну техніку і будову тіла, схожу із самим Ліонелем Мессі. Коли я починав грати, мені говорили, що я чимось схожий на Месі. Я вважаю його найкращим гравцем в історії футболу, тому таке порівняння не зовсім коректне. Він робить з м'ячем будь-що, будь-коли, непередбачуваний. Звичайно, мені приємно, що моє ім'я згадують і порівнюють з Месі. Мінус – через таку будову тіла Марлос легко набирає вагу. І в часи «Металіста» інколи був не в ідеальній формі. Причини щонайменше дві. Раніше я спав набагато більше. Це правда, я дуже люблю поспати. Зараз у мене двоє маленьких дітей, і, на жаль, спати стільки, як раніше, просто нереально. Я краще проводитиму цей час з дітьми, ніж у ліжку. Нині 12 годин можу поспати лише на заїздах перед матчами. І ще я дуже люблю шоколад, і вся моя сім'я його просто обожнює. Думаю, немає таких людей, які не люблять шоколад. Але це причина зайвої ваги. Одну-дві шоколадки в день можна, без проблем. А що більше любите? Спати чи шоколад? Аж шоколад. За нинішньою грою Марлоса помітно, що за порціями шоколаду він стежить. Обіграти кількох опонентів – не проблема. Допомагає і водночас мотивує Марлоса його друг ще з часів «Металіста» Тайсон. Бразильці є бразильці. Я знаю стиль гри Тайсона так само, як і він мій. Іноді перед матчами ми домовляємося. Я зроблю ось це, якщо вийде, а ти ось це. І коли це вдається, звичайно, ми зустрічаємося поглядами, посміхаємося і показуємо один одному клас. Це абсолютно нормально між людьми, які грають, товаришують і знають один одного стільки часу. Дружба з Тайсоном – одна із причин, чому Марлос не залишив «Шахтар» влітку.
Насправді у мене був офіційний запит від Інтера. Якщо чесно, я задумався. Це великий клуб із великими гравцями. Про нього всі говорять. Та й місто, все-таки це Мілан. Тієї миті я почав думати, можливо, мені піти з Шахтаря. Але поки вирішив залишитися, мені ще є чому вчитися тут, і я хочу вигравати багато трофеїв для Шахтаря. Ще одна причина – Марло звик до України і йому тут подобається. Як і ім'я Тайсона раніше, зараз ім'я Марлоса часто звучить в контексті натуралізації. Зараз я почуваюся абсолютно місцевою людиною. Мені подобається ця країна. З їжі, наприклад, я люблю український суп, борщ. Навіть мої рідні з Бразилії, як от мама, кажуть мені: «Сину, ти вже більше схожий на українця, ти вже не наш». Але я ще не живу в Україні 5 років, поки серйозно не замислювався над перспективою грати за збірну України. Якщо згодом мені надійде така пропозиція, я з величезною цікавістю і повагою її розгляну. І, можливо, погоджуся. Я буду дуже радий продовжувати ту футбольну історію, яку будую в Україні. Марлосу 28, і на відміну від багатьох легіонерів, він не поспішає залишати Україну. Він повністю зосереджений на грі за Шахтар і вірить, що нині донецькій команді під силу виграти і чемпіонат, і Лігу Європи. Сергій Вікторович, ну от побачили два матеріали. Про Безоса і про Марлоса. Два креативних футболісти. Один дуже яскраво розпочав в Україні, зараз десь він, ну, помітно, що трохи ображений. Напевне, в деяких моментах найсправедливо ображений, правда ж? Марлос не дуже яскраво починав, пам'ятаємо в «Металісті», що його довго витримували, але зараз на даному етапі це, напевне, ну, окраса чемпіонату. Як, от, знаєте, визначити, як розвивати свою кар'єру, що треба робити, правильно, неправильно, от ваша точка зору, тим більше ваші позиції, ваша ментальність. Ну, в плані розвивати, ну, в принципі, у того, у другого зараз в кар'єрі відбувається момент, тільки йдуть і у одного, і у другого, вони йдуть на взльот. Що у Безоса, вроді, в новому клубі все виходить, що у Марло зараз один з ведучих футболістів чемпіонату України. Тобто у них все добре. Розвиватися в плані збірної України, зрозуміло, що такий футболіст, як Марлос, був би, звісно, нам в допомогу. Але не думаю, що ми зараз зробили ставку на молодих ребят, не думаю, що він нам, в принципі, зараз пригодиться, Марлос. А то, що стосується Безоса, то Безос, звісно, один із кандидатів, я думаю, в збірну. І якщо він буде продовжувати, зрозуміло, що грати все время за клуб, за свій, буде лідером в своєму клубі і не вилетить в першу лігу чемпіонату Бельгії, то, звісно, у нього є шанс попасти, тому що він не грає, в першу чергу, тому що у нас є збірні, полузбірні, які не грають в своїх клубах, а грають. Тому, в принципі, у Безоса теж є шанс, на мій взгляд. Ну, а з приводу Марлоса, ви так сказали, що він ставка на молодих футболістів, йому лише 28 років. Він ще може грати років 5, він може грати, звісно, але він все-таки іностранець, легіонер, і він до кінця не прийде. Він сказав, що якщо йому предложат, він подумає, же, правильно? Він каже, що просто 5 років, 5 років ще не пройшло. Да, ну, зимой, він правильно? Я знаю, що в январі місяці він буде вже, ну, зараз навіть не можна вести переговори, насправді. Тобто це така історія, вона достатньо непроста. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація Марлоса і збірної. Я думаю, що він в будь-якому разі був би, ну, не зайвим так 100%, тому що не так багато на взагалі українських футболістів, знаєте, з таким рівнем майстерності в такому віці, які можуть, ну, так створювати, так би мовити, знаєте, креативних футболістів. Ні, Олександр Васильович? Я бачу, знаєте, Баба Яга проти, так? Да, категорично. Чого? Да, потому что, значит, кто-то сел на лавочку, кто-то, кого-то нету, то ли Зинченко, то ли Коваленко, то ли Цыганкова. Ради чего? Ради конкуренции. Какой конкуренции? Здоровой. Так вот, здоровая конкуренция есть 25 игроков в составе сборной Украины. Олександр Васильович, я так, как вы, думал 3 года тому, когда сказал, что треба лимит на легионеры. Ну, у вас свое мнение, у меня свое, я категорически. Почекайте, давайте посперечаемся. Что, вы зараз начинаете рубать. Я вам расскажу, что 3 года тому я так само про це говорил. И лимит на легионеров, я сказал. Зараз вот подивите, что у нас чемпионат ледве-ледве. У нас, если такие футболисты, таких футболистов нема. Уровень упал, но... Так у нас молодых футболистов, кому, яка конкуренция? Мы должны быть здорова конкуренция. У нас половина футболістів, які грають в вищій лізі чемпіонату, вони ще 3 роки тому навіть мріяти про це не могли. Правильно? Нічого страшного. І конкуренції в нас нема. Нічого страшного, буття, к сожалению. Нічого страшного, да. Знаєте, ми просто зараз дали можливість там вибухнути. Ну, давайте Феррари візьмемо, або Мазераті, значить, саме українські автомобілі, поїдемо участвувати в Дакар. Ми все одно, ні ви, ні я на українських автомобілях не їздимо, правильно?